Уже непомірний ВОЗ підвищила рівень загрози китайського коронавірусу. Авіакатастрофа, яка може спричинити нову війну. Хто винен в загибелі офіцерів американської розвідки? Шпигун у вулику. В Тунісі придумали, як врятувати бджіл. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. В Україні ширяться грип та ГРВІ. На карантин закрили навчальні заклади у 8 областях. У Сєвєродонецьку, на Луганщині та в Олександрії на Кіровоградщині припинили роботу всі школи та садочки. В Одесі за тиждень число хворих на грип зросло майже на третину. Там теж вирішили на 2 тижні відпустити дітей на вимушені канікули. На Волині скасували навчання в 7 навчальних закладах. На Сумщині – у 15, на Вінниччині – в 13. Також закриті окремі школи на Житомирщині, Рівненщині, Поріжжі та Черкасах. Більше про ситуацію в нашому сюжеті. Що, тут немає дуже? Заболіла. Вчителька математики 7 класу Черкаської спеціалізованої школи не дорахувалась майже половини учнів. Клас скосило грипом та ГРВІ. Закрили 8 класів. Це перші та другі класи. Тобто ще малі діти, там було по 50% відсутні. Сьогодні зранку виконком Черкаської міськради остаточно ухвалив рішення закрити всі школи на карантин. Дитяча лікарня, яка зазвичай працює на 150 ліжок, зараз розгорнула 200 ліжок, 250 ліжок, на яких лежить вже 250 дітей. Тому обмеження і введення карантинних заходів зазвичай дозволяє знизити рівень такої захворюваності. Від початку січня Черкаська інфекційна лікарня переповнена пацієнтами з грипом та пневмонією. Великий наплив, ось дуже примостились сюди. У цю кімнату процедурну, временно. Маргарита з 5-річним сином Іваном у лікарні від неділі. Як іде дитина підхопила вірус, мати не знає. Температура в хлопчика до 40. В суботу він грався, бігав, абсолютно все нормально, от раптово. Просто раптово піднялася така, що висока, дуже висока температура, тому, викликали швидку, бо ми не знали. Як її збити, дитина просто горіла. За даними МОЗу, від початку року на грип та ГРВІ занедужили майже 143 тисячі людей. 13 померли від ускладнень. Ярослава привезли до лікарні на межі життя і смерті. З візитом до медиків чоловік затягував і самотужки лікував застуду вдома. Вже в лікарні у нього діагностували вірусну пневмонію. На штучній вентиляції біля десь 1,5 тижня. Зараз в Україні ходить щонайменше 3 типи вірусу грипу. Найнебезпечніший – H1N1. Лише на Рівненщині лабораторно його підтвердили в 7 пацієнтів. За перших ознак хвороби медики закликають терміново звертатись до лікаря. Захворювання розвивається дуже швидко. І ускладнення – пневмонія. І ускладнення може розпочатись на першу добу початку захворювання. Тобто потрібно своєчасно застосовувати противірусні препарати. Кількість хворих на грип зростає щодня і в Запорізькій області. Наразі їх понад 11 тисяч. Майже половина – діти. Не чекати спалаху інфекції вирішили в Бердянську. Від понеділка в тамтешніх школах карантин. Щодо самого Запоріжжя та районів області, рішення про позапланові канікули керівництво закладів ухвалює індивідуально. Цифри заболеваемости, они мониторятся, они на контроле, и при необходимости вводятся те или другие ограничительные мероприятия. Выводятся из процесса школы, садики или группы локально. Закриють частково школи і у Волинській, Вінницькій, Сумській, Житомирській та Київській областях. Снежана Сидорук, Станіслав Кухарчук, Сергій Бордюжа. Новини телеканал «Інтер». Спеціальні тест-системи для діагностики китайського коронавірусу вже за тиждень мають з'явитися в Україні. Про це повідомили на брифінгу Міноохорони здоров'я. Поки що в Україні жодного випадку захворювання. Втім, заходи проти можливого поширення вірусу посилили. В аеропорту Бориспіль цілодобово чергують санітарні підрозділи, бригади швидкої та епідеміологи. Вони перевіряють усіх без винятку пасажирів, які прибувають з Китаю. Ну а для тих, хто летів прямими рейсами, запровадять скринінгові тести. Зараз на діагностику вірусу витрачають близько 5 діб. Нова ж система дозволить робити це значно швидше. Ми зможемо діагностувати, але тобто виключити грип А або грип Б ми можемо наявними тестами експрес або підтвердженням шляхом полімеразної ланцюгової реакції. Протягом 2 днів маємо результат і відповідь, до якого чи належить даний вірус до типу А, грипу А або грипу Б.
Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про підвищення загрози поширення коронавірусу у світі. У Китаї кількість загиблих від інфекції зросла до 106. Заражених в країні офіційно нині 4,5 тисячі. Лише за минулу добу зафіксували ще понад 1000 випадків. Першого інфікованого новим коронавірусом офіційно зареєстрували в Німеччині. Захворів співробітник міжнародної компанії, розташованої біля Мюнхена. Тетяна Логунова розкаже більше. Клініка в передмісті Мюнхена. Саме тут наразі лікують першого німця, у якого діагностували новий коронавірус. Чоловіка із симптомами грипу ушпиталили напередодні ввечері і відразу провели відповідний тест. Результат виявився позитивним. Ми можемо сказати, що наразі чоловік почувається добре. Його ізолювали від інших пацієнтів і лікарі постійно стежать за його самопочуттям. Баварські епідеміологи вже встановили, пацієнт підхопив вірус на роботі. Минулого тижня він брав участь у тренінгу своєї міжнародної компанії, на якому була присутня співробітниця з Китаю. Жінка вже повернулася додому і повідомила колег, що в неї виявили коронавірус. Ця жінка не з Ухання, вона мешкає в Шанхаї. Втім, нещодавно її відвідували батьки, вони з Ухання. Наразі влада Баварії робить усе, щоб не допустити поширення хвороби. У групі підвищеного ризику родина хворого і кілька десятків його колег. Ще напередодні інфікований чоловік був на роботі і спілкувався з іншими працівниками. Ми тримаємо зв'язок з усіма співробітниками і відразу повідомляємо їм нову інформацію. Ми також дозволили людям самим вирішувати, чи хочуть вони приходити на роботу в офіс, чи вважають за краще працювати дистанційно з дому. При Міністерстві охорони здоров'я Баварії вже відкрили гарячу лінію для людей, які підозрюють, що підхопили вірус. А офіційний Берлін готується до евакуації німців з китайського міста Ухань. Про це повідомив міністр закордонних справ країни Гайко Мас. Бажання негайно повернутися додому вже висловили близько сотні громадян Німеччини. Завтра за ними вилетить літак Бундесверу і група лікарів. Про намір евакуювати своїх громадян з Уханю заявили також Франція, Південна Корея, Сполучені Штати, Японія та інші країни. У Китаї ситуація тільки погіршується. Вірус уже забрав життя понад сотні людей. 4,5 тисячі осіб інфіковані. 1000 з них у тяжкому стані. У соцмережах повідомляють про переповнені лікарні та дефіцит захисних масок. Щодня китайські лікарі на прес-конференціях звітують про ситуацію з вірусом. Відстань, на якій може передаватися вірус, 1,5-2 метри. Утім, не виключно, що заразитися можна і при тілесному контакті. Інакше кажучи, якщо ви доторкнулися до інфікованої людини, а потім протерли очі, ви можете захворіти. Тому важливо носити маску і постійно мити руки. Сьогодні до Китаю прибув голова Всесвітньої організації охорони здоров'я, щоб зустрітися з вищим керівництвом КНР і на місці оцінити масштаби поширення вірусу. Наразі випадки захворювання зафіксували в 13 країнах світу. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини німецьке бюро телеканалу Інтер. Ворожі обстріли на фронті не вщухають і сьогодні. Одразу після півночі російські найманці атакували з гранатометів захисників Новолуганського. А зранку з 82-х мінометів обстріляли наші позиції поблизу Лебединського в Приазов'ї. Попередньої доби противник 10 разів порушив режим тиші, зокрема із заборонених калібрів. Особливо активізувалися бойовики біля Богданівки в межах ділянки розведення сил номер 3. Там супротивник бив із гранатометів. Втрат серед українських військових немає. Бойовики заважають ОБСЄ моніторити район, де триває розведення сил. Про це повідомляють у спільному центрі з контролю за припиненням вогню. У їхньому звіті йдеться, що 25 і 26 січня біля Петрівського незаконні збройні формування заборонили проїзд патрулю місії в напрямку ділянки розведення сил. Такі ж випадки фіксували протягом попереднього тижня. У центрі вважають, що окупанти намагаються приховати свою активність, якою вони порушують мінські домовленості. Генпрокурор Руслан Рябошапка повернув попередню групу прокурорів у справі Майдану. Відповідну постанову він підписав напередодні, повідомили на сторінці адвокатської дорадчої групи у Фейсбук. Йдеться про Олексія Донського, Ігоря Земського та Яніса Симонова. Нагадаю, представників державного обвинувачення замінили у грудні просто під час судового засідання.
Нові прокурори допомогли звільнити підозрюваних у цій справі колишніх беркутівців для подальшого обміну. Новопризначений перший заступник директора Державного бюро розслідувань Олександр Бабіков заявив, що не був адвокатом президента-втікача Віктора Януковича. Мовляв, свої підписи ставив лише під технічними процесуальними документами, а участь в засіданні брав лише задля досвіду. На занепокоєння активістів щодо втручання в розслідування справ Майдану, Бабіков повідомив, що немає на це повноважень. Що стосується безпосередньо кримінальних проваджень у справах Майдану, саме для того, щоб не було будь-яких інсинуацій, а досудове розслідування в них проводилось ефективно і всебічно, утворено спеціальний підрозділ, який безпосередньо підпорядкований директору. Він не перебував ніколи і не може перебувати у моєму підпорядкуванні. Тому будь-якого втручання у хід розслідування кримінальних проваджень цього підрозділу я не можу здійснити. Між тим, Роман Труба оскаржив указ президента про звільнення його з посади директора Державного бюро розслідувань. Позов подав до Верховного суду України. Про це написав у соцмережах. Свою відставку назвав політичним рішенням. Нагадаю, на початку грудня Верховна Рада ухвалила закон про перезапуск ДБР. Документ передбачав звільнення голови відомства Романа Труби. Перед Новим роком Володимир Зеленський призначив на цю посаду нардепа Ірину Венедіктову. У Болгарії суд заарештував підозрюваного у причетності до нападу на Катерину Гандзюк. Олексієві Москаленку Левіну обрали запобіжний захід 40 діб за ґратами. Про це повідомив Офіс Генпрокурора України. Слідчі вважають затриманого організатором злочину. Документи на екстрадицію українські правоохоронці вже передали болгарським силовикам. Нагадаю, радниця міського голови Херсона і громадська активістка Катерина Гандзюк померла в лікарні в листопаді 2018 року, після того, як її облили сірчаною кислотою. Європейський Союз розширив санкції проти осіб, пов'язаних з нелегітимними виборами в Криму і Севастополі, що відбулися торік у вересні. Відповідну інформацію оприлюднили на сайті Ради ЄС. Обмеження стосуються 7 чиновників. Зокрема, в чорному списку ЄС опинилися так звані виконувач обов'язків губернатора Севастополя Михайло Развожаєв, голова Ради міністрів Республіки Крим Юрій Гоцанюк і заступник голови законодавчих зборів Севастополя Катерина Алтабаєва. Особам, що потрапили до санкційного списку, заборонять в'їзд до країн ЄС і заморозять їхні активи на території Європи. Український кабінет міністрів сьогодні у Брюсселі. Там триває щорічне засідання Ради асоціації Україна-ЄС. З офіційним візитом прибув прем'єр-міністр Олексій Гончарук, міністр закордонних справ, інфраструктури, освіти, фінансів та інші. Про що домовляються, розкаже Олена Абрамович. Синьо-жовтий стяг поміж прапорів ЄС. Це означає, що в Брюсселі високі гості з Києва. Саме тут у Єврокомісії відбувається більшість зустрічей в рамках Ради асоціації Україна-ЄС. Бо єврокомісари – це фактично європейські міністри. І з ними звіряє годинники український Кабмін. Одна із перших нарад з віце-президентом Єврокомісії Франсом Тіммермансом. Він один із небагатьох єврокомісарів, які залишились в оновленні Єврокомісії. І відноситься до Києва тепло. Ми зробимо все, щоб Україна стала повноцінною частиною розвиненої Європи. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб сприяти розвитку України та її стабільності. У мене з цією державою довга історія, тож я намагатимуся зберегти злагоджену структуру наших правових відносин. Щороку на таких зустрічах оцінюють, наскільки Україна виконала завдання з євроінтеграції та чим іще ЄС може допомогти. Цього разу Брюссель, серед іншого, вирішив простимулювати сільське господарство в Україні. Підписали угоду про підтримку у сфері земельної реформи. ЄС допоможе з оновленням земельного кадастру, розвитком сільських територій та підтримкою дрібних фермерів. У порядку денному української делегації десятки зустрічей від єврокомісарів з питань економіки, освіти, сільського господарства до очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. З нею, зокрема, мають обговорити і безпекову ситуацію на сході України. Докладніше розповімо у випуску о 20-й. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Безпека журналістів у Європі і реформа судової системи у Польщі. Такі дві головні теми обговорюють сьогодні депутати в ПАРЄ. У Страсбурзі триває зимова сесія. За її перебігом стежить Ірина Іванова.
Суперечливі зміни в судовій системі Варшава почала ще 2015-го і відтоді чує критику на свою адресу. Нововпровадження спровокували конфлікт влади з суспільством і стали приводом для судових позовів, як у самій Польщі, так і на рівні ЄС. Влада, серед іншого, фактично підпорядкувала судову систему урядові. Реформа не лише суперечить законодавству ЄС, а й ставить під загрозу незалежність судової системи Польщі, наголошують у Брюсселі. Говорять про це і сьогодні в Пар'є. Із 2015 року польська влада перенесла судову систему під контроль виконавчої або законодавчої, чи навіть гірше, під контроль панівної більшості, і використала для цієї мети всі можливі інструменти. На наш погляд, це найгірша модель політики. Нам усім треба триматися якнайдалі від такої недемократичної та неетичної поведінки. Не слід вказувати пальцем на Польщу, оскільки в різних країнах судова система працює по-різному. Навіть не хочу згадувати в цьому контексті Туреччину. Задля справедливості треба було б назвати список країн, де ситуація із судовою системою ще гірша. У гостях в асамблеї сьогодні президент Грузії Саломе Зурабішвілі. Говорила про досягнення своєї країни в економіці та зміцнення демократії, а ще критикувала Росію. Так, справді, Росія не виконує своїх зобов'язань, порушує резолюції, і так триває вже давно. Наша держава, на жаль, пережила це ще раніше за Україну. Проблема у подвійних стандартах. Деяким країнам легше уникати своїх зобов'язань, ніж іншим. Там моніторинг не такий ефективний. Тому я закликаю цю організацію якнайкраще подбати про те, щоб на всі країни поширювалися однакові стандарти. Паралельно в Парі триває таємне голосування щодо оскарження кандидатури голови російської делегації Петра Товстого на посаду віце-президента асамблеї. Перший тур він провалив, по обіді проведуть другий. А завтра депутати розглядатимуть оскарження повноважень усієї російської делегації, якого напередодні домоглися українці зі своїми друзями в асамблеї. Доповідь із цього питання підготував представник Нідерландів Тінні Кокс, відомий прихильник повернення російської делегації в Парі. Тож депутати визнають, шанси на перемогу невеликі. В моніторинговому комітеті вирішили здати це в руки голови фракції United Left. З моєї сторони, це крайня лева, і я не уверен, як господин Тінні Кокс будет вести это дело. У меня под вопросом все эти годы его реформы Совета Европы. Ми тут не для того, щоб влаштувати приємну вечірку, але й не для того, щоб постійно сваритися. Повернення російської делегації дозволяє перейти до обговорення. І всі ці дискусії дуже складні, бо маємо величезні проблеми, зокрема пов'язані з Україною, Росією та іншими країнами. Але присутність усіх делегацій дає змогу зібратися разом і поговорити. Ще одне важливе питання на порядку денному – загроза свободі слова та безпеці журналістів у Європі. Цю тему депутати обговорять ближче до вечора. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер. Мирний план щодо врегулювання палестинсько-ізраїльського конфлікту вже за годину має представити у Вашингтоні президент США Дональд Трамп. Документ, який вже охрестили угодою століття, розробив зять глави Білого дому Джаред Кушнер. За інсайдерською інформацією медіа, план передбачає запровадження ізраїльського контролю над усією територією Єрусалима, а також низка районів на західному березі річки Йордан. Напередодні в Палестині закликали послів арабських країн бойкотувати церемонію презентації плану Трампа. Авіакатастрофа, що може призвести до нової війни. Пентагон розслідує причини трощі свого військового літака в Афганістані. Хто міг його збити? І чому велика політика ускладнює пошук винних? Дмитро Онопченко з'ясовував всі обставини. Цей військовий літак моделі Бомбардіє І-11, що належить ВПС Сполучених Штатів, розбився в понеділок вранці в провінції Газні на підконтрольній Талібану території Афганістану. Причому спочатку місцеві ЗМІ помилково повідомили, що загинув цивільний лайнер, літак афганських авіаліній, але потім на уламках виявили розпізнавальні знаки американських військово-повітряних сил. На місце катастрофи негайно відправили афганський спецназ і рятувальні загони, але рятувати було вже нікого. На кадрах з місця аварії видно, що літак повністю вигорів, зберіглися лише шматки фюзеляжу. Місцеві ЗМІ передають, що на борту могли знаходитися до 15 людей. Офіційних даних і досі немає. Агентство Reuters із посиланням на джерела в американській адміністрації, що говорили на умовах анонімності, повідомило. Загиблих щонайменше 10, і частково це офіцери ЦРУ, які працювали в країні.
Загибель американських громадян та ще й офіцерів розвідки все поміняла. І саме тому від розслідування, яке проводить зараз американське військове відомство, так багато залежить. Адже його висновки можуть і зірвати виведення американських військ з Афганістану, і фактично зірвати мирний план Трампа для тієї країни, і призвести до нової військової операції, через яку Америка може застрягти в Афганістані і застрягти надовго. Ось чому зараз всі настільки обережні в заявах. Ситуацію ускладнює заява бойовиків руху «Талібан», які взяли на себе відповідальність. Напряму заявили, мовляв, це вони збили літак. І підтвердили, що серед загиблих – високопоставлені офіцери американської розвідки. І це той самий «Талібан», якому, згідно із планом Трампа, Америка повинна передати контроль за ситуацією в Афганістані в момент, коли Штати виведуть свої війська. І з представниками якого давно вже ведуться переговори. Якщо підтвердиться, що таліби навмисно збили літак, американська армія просто зобов'язана нанести удари у відповідь по їхніх позиціях. Але тоді все загостриться настільки, що про жодний мир, про жодне повернення військ, а воно так потрібно президенту в передвиборний рік, і мови не буде. І це пояснює, чому американські військові настільки обережні. На цей момент у Пентагоні нам повідомили, я процитую, у них немає жодних свідоцтв того, що американський літак в Афганістані був збитий. Причини, кажуть, як і раніше з'ясовують. А до цього часу, ще одна цитата, ніщо не вказує на те, що катастрофа стала результатом вогню противника. Більш точної інформації не змогли або, можливо, не захотіли дати журналістам ані начальник штабу ВПС США генерал Голдфейн, він лише підтвердив загибель лайнера, ані сам глава Пентагону Марк Еспер, який сказав на спільній прес-конференції з міністром оборони Франції. Я обізнаний із ситуацією, але мені наразі нічого більше додати. Ми стежимо за розвідком подій. І Пентагон в дуже складній ситуації, адже тут вже грає роль велика політика. Публічно визнати підступну атаку талібів означає зірвати і свої спроби організувати виведення військ, і багаторічні політичні зусилля Білого Дому передати Талібану країну після відходу з Афганістану в обмін на обіцянки підтримувати там порядок і самим замість американців знищити загони Аль-Каїди і Іділа. Так що не виключено, що розслідування просто затягнеться, а згодом і зовсім не принесе результатів. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Французька поліція знову взялася виселяти біженців із незаконного наметового містечка на півночі Парижа. Для цього туди навіть спорядили важку техніку. Після закриття величезного міграційного табору в Кале 3 роки тому чимало шукачів притулку потяглися до столиці. Їхні нелегальні кемпінги вже неодноразово зносили, але за кілька місяців вони з'являлися в інших районах. Лише впродовж листопада з таборів у Парижі виселили близько 2 тисяч людей. Розумні вулики. У Тунісі розробили прилад, який цілодобово стежить за життям бджолиної родини. З його допомогою сподіваються врятувати комах медоносів від зникнення. Чому це важливо, розкаже Анна Філь. Бджіл на планеті стає дедалі менше. Про це екологи говорять уже не перший рік. Найбільші вороги медоносів – хімікати, якими обробляють поля. А ще зміни клімату. Я починала з 15 вуликів. Тепер їх у мене вже в рази більше. Але проблем чимало. Часто вулики просто крадуть. Та найгірше – це коливання температури і вологості повітря. Через зміну звичних для комах умов цілий рій міг просто вимерти. У Тунісі рятувати комах взялися з допомогою технологій. Місцева компанія розробила прилад SmartBee, у перекладі «Розумна бджілка». Він обладнаний сенсорами, які вимірюють температуру та вологість повітря у вулику, стежать за поведінкою і навіть аналізують гудіння бджіл. Якщо є відхилення від норми, про це відразу дізнається пасічник. Ми прагнули створити прилад, який би допоміг бджолярам працювати ефективніше і уникати загибелі комах. Наша розробка дозволяє виявляти перші ознаки проблем. Датчик встановлюють усередині вулика. Він постійно повідомляє власникові про умови в стільниках. Сповіщення надходять на мобільний телефон. Змайструвати такий девайс інженер вирішив після гіркого досвіду. Кілька років тому на пасіці в його батька загинули майже всі бджоли через аномальну спеку. Вчасно скоригувати температуру у вуликах не змогли. Зміна клімату – одна з найнагальніших проблем. Вона стосується і самих комах, і рослин, нектаром і пилком, яких вони харчуються. За даними ООН, 3/4 рослин, які людина вживає в їжу, запилюють бджоли. Тому від цього виду залежить і виживання людського роду. За словами розробників, нині пасічники працюють практично так само, як і 100 років тому. А їхній прилад допоможе оптимізувати роботу.
На щастя, новітні технології дозволяють нам збирати більше інформації про зміну кліматичних умов. Завдяки таким даним можна зробити пасіку продуктивнішою і навіть прибутковішою. Свій винахід туніські інженери вже продають в інших близькосхідних країнах, зокрема в Лівії та Омані. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Рідкісний космічний феномен зафіксували науковці японського університету Ібаракі. Їм вдалося зафільмувати сплеск однієї з зірок Чумайського шляху. За словами астрономів, таке трапляється, коли надмасивне небесне тіло під час свого формування поглинає забагато речовини з міжзоряного середовища. Наразі відомо про ще два такі епізоди, але нинішній тип зіркового сплеску досі унікальний, запевняють науковці. І наостанок нагадаю, що сьогодні вночі буде закодовано сигнал телеканалів Intermedia Group, тобто безплатний доступ до їхньої трансляції на супутнику буде закрито. Зміни не стосуються користувачів ефірного телевізійного сигналу Т2, кабельного IPTV та OTT-телебачення. Там канали можна буде дивитися, як і раніше. Ну, от якщо у вас супутникова тарілка, то потрібно придбати цифровий тюнер з маркуванням УТБ. Він допоможе розпізнати і розкодувати новий шифр каналів. І далі укласти договір з офіційним супутниковим провайдером на вибір – Екстра ТІВІ або Біасат. І на цю годину у нас все. Наталя Білишева вже готується до зустрічі з вами о 20:00. Я дякую вам за увагу. До зустрічі.